Під час карантину безпритульні люди стали однією з найуразливіших категорій населення. Громадські вбиральні та пункти харчування не працюють. Більшість благодійних фондів на паузі. Людей на вулицях, у яких можна щось попросити, стало значно менше. Щоб не залишати безпритульних сам на сам з вулицею, волонтери почали скоординовано та систематично збирати гроші на продуктові набори. Фактично всі пішли на ізоляцію, всі заховалися, закрилися і ніхто їм не давав там ні на хліб, нічого. І ми якось так перші допомагали бабі Галі її знати в центрі, підійшли, покормили ще декількома. Так, з пару чоловік пішла більша кількість. Ми вже потім з ними якби здружилися, спілкувалися, ми їм підказували, як краще жити, вони нас слухають. І більша кількість людей допомагали і допомагають по сьогоднішній день небайдужі мукачівці. Тобто ми їх кормимо, кожен день ми даємо їм гарячу їжу. Пані Наталія розповідає, саме карантинний період дав змогу усвідомити, що безпритульних не можна ігнорувати. Адже для них кожен день випробування, і вони просто не знають, куди звертатися за допомогою. Цю проблему потрібно вирішувати вже сьогодні, причому вирішувати її комплексно, а не просто передачею харчів на вулицях, додає пані Наталія. То ідея для створення такого будинку, де люди такі зможуть користуватися послугами, як тимчасово проживати, ті, які не мають житла, щоб вони могли там харчуватися, помитися, отримати медичні послуги, проходити реабілітацію та адаптацію, пристосовуватися до нового життя, щоб їм в тому допомагати, щоб вони могли змінюватися, допомагати один одному і подивитися на світ іншими очами. Хочу закликати всіх нас, щоб ми не були швидкі на слово, тобто осуд, а більше були швидкі на якісь дії. Тобто не осуждали тих людей, а просто протягнули руку і допомогли їм. Аби звернути увагу на цю проблему та здійснити конкретні кроки у боротьбі з нею, пані Наталія разом із чоловіком ініціювали два проекти, спрямовані на підтримку всіх нужденних – безхатьків, пенсіонерів, малозабезпечених родин, людей з особливими потребами та подали їх на конкурс бюджету громадських ініціатив Мукачівської міської ОТГ. Ідея була створена для того, щоб допомогти таким людям, які насправді є незахищені, які в дуже важких умовах зараз знаходяться, і допомогти їм адаптуватися та підштовхнути їх до змін. Маленький проект був спрямований саме на харчування для підтримки, а великий проект – це під номером 17, це «Надія на нове життя» також називається, апробація нових методик для змін життя. Подав проект під номером 17. Это большой проект, это чтобы бедные люди, то есть те, которые не имеют житла, которые живут на улицах, они имели где переночевать, помыться, банально выпить простой воды. На конкурс бюджету громадських ініціатив Мукачівської міської ОТГ 2021 року подано 8 великих та 7 малих проєктів. І якщо малий проєкт, спрямований на забезпечення продуктами харчування всіх нужденних, зараз у трійці лідерів, то великий знаходиться далеко за цією позначкою. І такій ситуації пані Наталія має логічне пояснення. Проходить така дуже запекла боротьба, не конкурована. Саме чому? Тому що наші проекти, автора простих проєктів, подали разом із авторами шкіл. Тому що якщо я, наприклад, авторка проєкту, просто працюю десь і я не маю ресурсів стільки людей, як ті же школи. Ми просимо всіх жителей Мукачева, щоб підтримали ці два проекти, тому що вони потрібні цим людям, які дійсно на грані бідності. Пані Наталія додає, спілкуючись із самими безхатьками, дізналася, у кожного своя причина життя на вулиці. Хтось став жертвою махінації шахраїв, хтось не зміг повернути борги, хтось втратив родину разом із житлом. Нині через економічну кризу стати безпритульним може кожен, тож не потрібно думати, що зараз, маючи сім'ю, роботу та житло, це ні в якому разі не торкнеться нас у майбутньому, каже пані Наталія. Цей центр могли би звертатися люди, які є багатодітні родини, в яких є потреба чи в одязі, чи ще в чомусь, чи в продуктах. Тобто люди одинокі. Навіть ми б могли привозити їжу тим людям, які є одинокі, які не можуть самі себе обслуговувати. Тобто це наш широкий спектр людей різного соціального статусу. Підтримати волонтерів у такій важливій і відповідальній справі відгукнувся і підприємець, власник мережі супермаркетів «Альма» Андрій Лукач. Чоловік каже, стояти осторонь такої ініціативи не повинен ніхто. До мене особисто звернулася організаторка, ініціаторка цього проєкту, щоб з підтримкою до людей малозабезпечених
людей, безхатьків, інвалідів. Ну і я особисто, і мережа «Алма», звичайно, вже її підтримуємо, закликаємо всіх підтримати. Прошу долучитися всіх небайдужих людей, зокрема підприємців, бізнесменів, тому що сьогодні люди, особливо при карантинних умовах, потребують цієї допомоги. Варто додати, голосування триватиме до 15 вересня. Підтримати проект може кожен житель Мукачівської ОТГ віком від 14 років.